7 на годинниках – це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Напередодні російські окупанти 5 разів порушували режим тиші. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог атакував наші позиції неподалік Кримського, Пісків та Авдіївки. На Маріупольському напрямку біля Водяного найманці застосували заборонені Мінськими угодами калібри. Внаслідок ворожих обстрілів поблизу Чермалика поранено одного мирного жителя. Втрат в українському війську немає. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Армійські опорники під Авдіївкою, поблизу Промка, прямо так звана Ясиноватська дорожня розв'язка. Там вже укріплення бойовиків. Періодично лунають постріли. Це наші позиції прострілюють з протитанкової рушниці. Зброя стара, але може наробити лиха. Зараз здалеку розстояння ПТРД стріляють. Ну, 14,5 калібр. Зажигательним. Буквально пацанам поспалили, подпалили рядышком. Зараз на цій ділянці фронту триває класична позиційна війна, тобто ніхто ні до кого в гості не ходить, а використовує лише тактику періодичних обстрілів. Переважно вночі, коли спостерігачі ОБСЄ не працюють. Ішли вечірні там бої, так і йдуть. В принципі, такого ж зараз на нашому направлінні противник не приміняє тяжелую артилерію или минометы. Ну, так, стрелковые, крупнокалиберные пулеметы, РПГ, то есть и АГС работают. Ну, в принципе, такого сверхъестественного ничего не происходит. Вояки розповідають, періодично противник вдається до провокацій, від яких страждають переважно мирні жителі. Тож військові, коли немає прямої загрози життю, зайвий раз не стріляють. Вони роблять пару вистрілів, ждуть, поки ми в ответ стрельнемо. Буває таке, що провокация, если повестись на нее, стрельнешь туда, они просто развернут пулеметы по мирному населению, дадут пару залпов, а обвиняют в этом нас. Поэтому мы на провокации как бы не ведемся. Також військові розповіли, нещодавно чули стрілянину на позиціях у самих бойовиків. Мы слышали русский рок и перестрелку между собой. Ну, жесткач был, конечно, гранатометы, крупнокалиберные стреляли. Я не знаю, что они не поделили. Мы как бы шуточно думали кого-то поддержать, какую-то из сторон, ну как-то, ну молчали, только наблюдали и слушали. Вояки кажуть, що таке відбувається періодично, десь раз на місяць. Можливо, це пов'язано із отриманням зарплатні бойовиками. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Президент Петро Порошенко напередодні скликав позачергову прес-конференцію. Питання журналістів стосувалися найгостріших тем – надання Томосу, визволення полонених моряків, воєнний стан та вибори. Зустріч із медійниками тривала понад 2 години. Подробиці у сюжеті. Розпочав Петро Порошенко з промови про суботній об'єднавчий собор. Глава держави подякував усім, хто підтримав ідею створення помісної церкви, та зазначив, що зовсім скоро Україна отримає Томос. Вперше, я наголошую, вперше постає церква, освячена Вселенським престолом. І в ніч проти неділі, буквально за кілька годин після завершення собору, нову церкву своїм спеціальним комюніке визнав Вселенський патріархат. Томос, щойно мені це його всесвятість підтвердив, урочисто вручатимуть на наш святвечір. У своїх запитаннях до президента журналісти згадали і про кремлівських полонених, зокрема Сущенка, Сенцова, Кольченка та інших. За словами Порошенка, Росія пояснює свої дії тим, що не хоче давати політичні преференції нинішній українській владі. Що ж до полонених моряків, президент зазначив, що в Україні є всі докази вини російських армійців. Те, що вже рік ми не можемо звільнити жодного українського заручника з окупованих територій, що ми не можемо звільнити жодного політв'язня з в'язниць Росії, жодного з території незаконно анексованого Криму, полягає не в тому, що президент Російської Федерації спілкується чи не спілкується з Порошенком. Він полягає в тому, що він не бажає їх звільняти.
Воєнний стан в Україні по закінченню 30-денного терміну не продовжать за умови, якщо Росія не розпочне повномасштабного наступу, наголосив президент. І додав, жодні конституційні права українців на цей період не обмежено. Воєнний стан не буде перешкоджати проведення виборів. І якщо не відбудеться початок широкомасштабної агресії, вторгнення військ Збройних сил Російської Федерації на територію України за межами лінії зіткнення адміністративного кордону Криму, військовий стан продовжений не буде і почнеться відповідно до постанови, проголосованої Верховній Раді, підготовка до виборів президента 31 березня. Також під час прес-конференції прозвучали запитання про вбивць Катерини Гандзюк, чи покарають їх. Порошенко наголосив, що виконавці знайдені, доказову базу зібрано. Тож тепер справа за судовими засіданнями. Юлія Касян, Лариса Зубенко, новини, телеканал Інтер. Сьогодні на Генасамблеї ООН розглянуть проект резолюції щодо мілітаризації Росії Чорного та Азовського морів. Його раніше внесла Україна, повідомив президент Петро Порошенко. За його словами, вже 41 держава погодилася бути співавтором цієї резолюції. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники захопили два українські катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже 3 тижні перебувають у російському полоні. У барі японського міста Саппоро прогримів вибух. Щонайменше 40 людей поранені. Один постраждалий у критичному стані. Будівля ресторану зруйнована вщент. Вогнеборці намагаються локалізувати пожежу. Поліція оточила місце події. Жителі сусідніх будинків застерігають про ймовірність повторного вибуху. Причини інциденту наразі невідомі. Напередодні у кількох європейських столицях відбулися антиурядові протести. Люди не згодні з політикою влади і вимагають відставки лідерів держав. Чим і де невдоволені, дізнаємося від Віталії Кушмарук. Тисячі людей протестували у сербському Белграді. Попри сніг і холод, жителі вийшли висловити незадоволення роботою уряду та президента Олександра Вучича. Дехто з них одягнув символічні жовті жилети. Мітингувальники пройшли маршем центром міста, а потім зупинилися перед резиденцією Вучича і закликали його піти у відставку. Противники Вучича звинувачують президента у залякуваннях та обмеженні свободи слова і демократії в країні. Люди також обурені нещодавнім нападом на лідера опозиції Борко Стефановича. Вони вважають, що до його побиття причетна керівна партія. Антиурядові протести поновились і в Будапешті. Люди не згодні з політикою уряду Віктора Орбана. Угорці вийшли до парламенту через новий закон про працю. Він збільшує кількість понаднормових годин з 250 до 400. За це профспілки назвали документ законом про рабство. Деякі з протестувальників кидали в поліцейських димові шашки та пляшки. У відповідь правоохоронці застосували сльозогінний газ. Демонстрації почалися ще 12 грудня. Від початку протестів поліцейські затримали понад півсотні людей. Незгодні з владою й австрійці. На ходу проти міграційної та соціальної політики уряду у Відні вийшли 17 тисяч людей. За даними організаторів мітингу, протестувальників було ще більше – 50 тисяч. Громадяни незадоволені забороною носити хустки у дитячих садках і школах та скороченням допомоги багатодітним сім'ям. Окрім того, люди вважають несправедливими поправки до трудового законодавства, яке дозволяє роботодавцю збільшувати робочий день до 12 годин. Віталія Кушмарук, телеканал Інтер. Стародавнє поховання виявили археологи поблизу столиці Єгипту Каїра. Гробницю знайшли в історичному районі Саккара. Там розташований некрополь тварин, які були священими для стародавніх єгиптян. Експерти оцінюють вік знахідки майже в 4,5 тисячі років. У гробниці похований жрець на ім'я Вахті. Стіни прикрашені численними малюнками та статуями, на яких зображений священнослужитель і члени його родини. Спортсмени з усього світу позмагалися у незвичній зимовій естафеті в австрійському місті Майерхофен. Конкурувати їм довелося одразу в 4 дисциплінах. Розпочинали забіг підйомом угору на лижах. Далі вже з гірської вершини спускалися на пароплані. Після приземлення знову підкоряли гори, але вже на велосипедах. А до фінішної прямої прибули знову на лижах. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск буде о 8:00. Дочекайтеся.